малюють, грають і трошки бешкетують. У Дніпровському центрі сучасної творчості створили соціальний хаб. Для дітей з родин, які вимушені були переселитися тимчасово до нашого міста, відкрили арт-куточок. Поки малеча малює чи майструє поробки, батьки можуть на декілька годин перепочити або приділити час справам. Детальніше Ольга Величко. Я нарисувала Пікачу. Ковбой, чорний, жовтий. Героїв улюблених мультиків, тварин або колоритні пейзажі малюють дітлахи у Дніпровському центрі сучасної культури. Дитина на декілька годин і під наглядом, і творчість розвиває. А батьки в цей час можуть піти у справах, каже викладачка Алевтина. Займаються як з малечею, так і з підлітками. От 6 до 12, якщо навіть 5 окей, але якщо приходить ребенок від 3 до 5, то мы просим родителей остаться, потому что нам нужно наладить вот эту вот коммуникативную связь с ребенком. Вот. А так, в принципе, если ребенок... Главное, чтобы было желание. Если желание, мы уже все остальное предоставим. Викладають дітям 4 творчі напрямки – живопис, графіку, театральний перформанс та колаж. Дітки з журнальних картинок створюють нові композиції. Я зробила собачку із цифр, із одиниці, от така. Двойки. Вот здесь еще и одна двойка и единица. А ще тут дозволяється гучно сміятися, бігати та грати в різноманітні ігри. Мені тут подобається, тому що можна робити все, що захочу, і не в багатьох містах можна так робити. Після нетривалої паузи від початку війни центр знову поновив свою роботу, а на його базі вирішили створити ще й соціальний хаб. Відчинені двері арт-простору і для місцевих дітлахів, і для малечі з родин, що були вимушені евакуюватися з гарячих точок. Викладачі центру налагодили зв'язок з волонтерами, через них діти і потрапляють до творчого простору. Тут дівчатка та хлопчики, бодай на декілька годин, можуть повернутися у безтурботне дитинство. Дорослі, які приїжджають з дітьми, вони там, ну, там трошки не в тому, як це сказати коректніше, вони в шоці, і їм не вистачає часу і розуміння, що там їх дитині потрібно якось відвлектися, і частіше за все там дитина десь бігає там в цьому прихистку, а нічим не займається, там, або там займається тим, що там сама придумала. От, ну, ми намагаємося якось цьому сприяти, там, щоб вони приходили сюди. Арт-простір працює щодня з 11 до 16, окрім понеділка. Дізнатися програму занять можна на сторінках у соцмережах або за номером, який ви бачите на екрані. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».